підбита хутром а-ля Богданова шапка, логотип нашого міста на грудях і за спиною червоний плащ. Хто він? Нарешті таємницю загадкового героя розкрито. Загалу представили Хмельмена. Довго в залізних мережах обговорювалося взагалі саме як назватись. Як назватись, тому що дух самого Хмельницького ніби як проситься більше як Богдан, там, ну, наприклад, Супер Богдан. Хмельничани буквально. Не знаю, там десяток, можливо, було постів, де називали там Богдан чи Супер Богдан. А найбільше хмельничанам сподобався саме Хмельмен. І так вже залишилося, що я вже став Хмельменом, тому що ну, як хмельничани бажають, так і називаєшся. Як з'ясувалося, Хмельмен увійшов до команди, яка реалізувала у нашому місті незвичайно креативний проект, що отримав назву «Інтерактивний комікс «Таємниці Хмельвіля». Проект – це порідня агенції розвитку Хмельницького, втілений за підтримки Українського культурного фонду. Довгий час думала, як же ж місто просунути, щось зробити таке цікаве, як промоцію міста зробити. І коли з'явився оголошення конкурсу від Українського культурного фонду, ми вирішили спочатку подати ідею, написати якусь дуже прикольну книжку про місто, хоча думали це в вигляді абетки. В процесі написання раптово я дізнаюсь, дівчата мені, мої агенти кажуть, а ви знали, Лесі Олександрівна, що в нас народився в Хмельницькому Джек Лейбовіц, який є одним з засновником DC Comics, і тобто фактично автором Супермена. Я така, що справді, і от цей момент, коли була сказана ця фраза, прийшло якесь це усвідомлення, що це має бути абсолютно інша книга. Так з'явилася така ідея створити цю книгу-комікс і нашого супергероя, який є невід'ємною частиною цього проекту. Загалом комікс складається із 44 історій, в яких про Хмельницький розповідається таке, про що багато хто із містян навіть не підозрює. Цей проект впродовж своєї реалізації він запалював людей. Багато до кого ми зверталися, вони були готові допомагати, співпрацювати, лише б, щоб проект реалізувався. І тому я дуже вдячна всім цим людям. Якщо так подумати і зібрати вкупі всіх людей, які були дотичні, то мені здається, це буде така велетенська команда ентузіастів. Серед цієї команди троє авторів – Ольга Саліпа, Сергій Єсюнін та Борис Савчук. Борис розповідає, він вперше у своєму житті долучився до написання книжки. Мені просто дали ці тексти почитати, вивчити. І після того, як я вивчив, я просто запропонував, можливо, би я зміг би якось їх трошки модернізувати, можливо, деякі факти поміняти, більше усучаснити їх, адаптувати для молоді. І так пішло-поїхало, що я один текст почав так перероблювати, що я його змінив тотально і запропонував широкому загалу оцінити, чи це буде прикольно. І всі сказали, ти знаєш, це прикольний текст, це класно. І я почав так десь в районі 12-10 текстів, я зробив своїх. За словами Бориса, працювати із текстами було неважко, адже він цікавиться історією рідного міста, хоча, зізнається, деякі факти відкрив для себе вперше. Перше, що я знав, що Хмельницький у часи Російської імперії, це скоріше це 1903-1908 рік, що Хмельницький він був головним експортером яєць. І яйця відправлялись і в Англію, і в країни в Об'єднані Арабські Емірати для шейхів. Я цей текст написав, але мене з цим текстом познайомили, це для мене був сюрприз. У рамках проекту розробили аудіоверсію книжки, а також мобільний додаток. Він, як і комікс, представлений двома мовами. Додаток є у вільному доступі на Google Play та App Store. Додаток є абсолютно відображає повністю зміст, який є в книзі, плюс бонус це є приємний в тому, що там ще є геолокація цих об'єктів, про які говориться в книзі. Примірники цієї книги отримують школи міста, примірники книги були в бібліотеках міста, ті, які будуть приходити на екскурсії, будуть отримувати. Ну і хто знає, може і Миколайчик принесе такі книжечки. А уже цього четверга хмельничан запрошують на вечірку-презентацію, яка запланована у мистецькому дворику. Тут можна буде і комікс погортати, і зі справжнім супергероєм зазнімкуватися. Вечірка із Хмельменом розпочнеться о 19:00. Ольга Нісм'янова, Юрій Старушкін. Новини міста.